Вчителька молодших класів Алла Хомар говорить, у її класі 15 дітей харчуються платно, 4 дитини мають пільгу і отримують обід безкоштовно. Коштують обіди у нас 50 гривень, 50 копійок. Оплачуємо оперативно, складаються дітки не кожного дня, раз в тиждень. Аня навчається у 3 класі. Каже, порції, що дають в їдальні, вистачає, щоб наїстись. Кашу, апельсин, салат, кисель. Їжа смачна. Щодня кухарі шкільної їдальні готують обіди для 250 дітей. З них 220 мають пільгову категорію, каже шеф-кухарка шкільної їдальні Вікторія. Меню у нас завірене МОЗ. Ми працюємо по ньому, по їхніх технологічних картках. Закладаємо продукти, готуємо, видаємо. Вікторія каже, для всіх школярів меню однакове, незалежно від того, харчується дитина платно чи безкоштовно. Вітамінні салати завжди у нас, м'ясна позиція завжди у нас, каші, які корисні, також, білки, все у нас є. Школярка Злата говорить, іноді у їдальні дають страви, які їй не подобаються. Салати з горошком дають, м'ясо, рибні котлети, ну і рибні іменно палочки. Ну і там рибка, ну, подобається, рис там не дуже і картопля не дуже. Начальниця управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Лариса Бурденко каже, шкільне меню потребує постійного індивідуального вдосконалення. Відповідно до постанови чітко прописано, яких порцій повинно бути дитині протягом тижня. Дуже важливо, щоб ми дивилися, а чи їдять діти, тому що тут потрібно, щоб було ще смачно. Тому одною з умов, яка визначається в той же постанові, що керівництво закладу повинно вести разом з батьками контроль за тим, чи з'їдається те, що є тарілці. Воно повинно бути безпечне, воно повинно бути корисне, але і що дитина повинна його спожити. Директорка департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська говорить, на сьогоднішній день більшість навчальних закладів Миколаївської області забезпечені безкоштовним харчуванням для учнів, що мають пільги. Але згідно з постановою 305 від 4 жовтня 2024 року, до переліку пільг додано категорію учнів перших четвертих класів. Відповідно на цю категорію було виділено 2 мільярда гривень, які поступають у вигляді субвенції на рахунки тих громад, де повинно бути організовано гаряче харчування. На сьогодні я можу сказати, що учнів перших четвертих класів в нашій області 28 тисяч 567. Державні субвенції тільки починають надходити на рахунки громад, тому для організації безкоштовного харчування всіх учнів перших четвертих класів потрібен час, каже Веліховська. Для організації харчування необхідно виповнити певну процедуру. Ну, як мінімум, харчоблок, набрати кухарів, організувати там процес, ну і саме головне – провести закупівлю продуктів. Закупівля продуктів, а саме на неї розрахована ця субвенція, щоб вона покривала закупівлю продуктів із розрахунку 50 гривень на одне харчування на одну дитину. Крім того, складність у тому, що субвенції між областями розподілялися відповідно до кількості учнів, які навчалися минулого року, говорить Алла Веліховська. Зрозуміло, що якщо в місті Миколаєві в очній змішаній формі ніхто не працював, то і субвенція, яка, наприклад, була розподілена на місто Миколаїв, вона покривала розрахунки на 5 днів. Тобто зрозуміло, що за ці гроші теж місто Миколаїв прямо сьогодні організувати для всіх учнів перших четвертих класів просто не в змозі. Алла Веліховська говорить, що зараз триває оновлення даних про кількість учнів, які навчаються очно в громадах Миколаївської області. Відповідно до нових даних, субвенції будуть перерозподілені і безкоштовне харчування для учнів перших четвертих класів запровадять, щойно буде вирішено всі фінансові та організаційні питання. Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.